Вітаннячка, всім вітаннячка. Вітаю котенята, тюленята. Нарешті настала календарна весна, тому я вирішила намалювати трохи квіткових листівок із бджолами чи джмелями, як кому подобається. Я колись схожих малювала на Creative Market. Так, я колись малювала на стоки. Щоб ви довго не шукали, бо хоч одна людина та й захоче на те подивитись. Я залишу посилання в описі. Кому цікаво, що ще я малювала тоді, зможете переглянути. Дуже випадково відео з листівками тюленів набрало більше 1 мільйона переглядів в інстаграмі. І це чудово, бо інстаграм мій був майже неживий, через те, що я поширювала багато інформації про війну. В цілому, виклавши ріл з листівками-мушлями, я думаю, що просто попала випадково в тренд. Бо вже після цього мені почало підкидати в рекомендаціях інші профілі, де люди роблять щось з паперу схожого плану. І подібні відео набирають чимало переглядів. За цей період на мене підписалося щось близько 6 тисяч нових фоловерів. Все ж таки Інстаграм добре працює з репостами, тобто якщо вас репостять і відмічають. На жаль, коментарі та вподобайки, напевно, вже не мають такої сили в просуванні, хоча з приводу коментарів я можу помилятися. Тому, хто прагне органічного трафіку для Інстаграму і вміє малювати, подумайте над схожим контентом. Я сподіваюся, буду трохи більше приділяти уваги Ютубу, і насамперед це роблю для себе, щоб потім була змога передивитися, що я робила в ці буремні часи в нашій країні. Тому я не закликаю підписуватись та коментувати, але дякую за перегляд і приділену увагу. Проте, якщо у вас є якісь теми, на які ви хотіли від мене подивитися, послухати відео, напишіть про це в коментарях під цим відео. В цьому відео трохи детальніше показую, як я створюю листівки. Вам треба, по суті, якісний акварельний папір, ножиці, клей, акварельні фарби та дрібку натхнення. Спочатку я розмальовую зовнішню частину акварелью і додаю золотою фарбою декорування. Це не обов'язково. Листівка складається з 2 частин, склею їх, попередньо прорізавши поличку, де буде приклеєна бджола. Всередині самої листівки я вже розмальовую акварелью після того, як приклеїла. Після висихання додаю зірочки. Коли у вас готова основа, далі переходите до комахи, яка буде жити в квітці. Головне, щоб об'єкт, який ви помістите всередину, покривався тлом листівки, щоб його не було видно поза листівкою. Тому я раджу краще вирізати приблизний розмір, прикласти, подивитися, чи все гаразд, і лише тоді створювати чистовий варіант, щоб потім не перероблювати. От і все. Давайте фарбі та клею встигати висихати, вимикайте вашу фантазію. Дякую всім, хто зробив таку листівку сам або з дітьми, відмітив мене або поширив мої відео. Хай вам щастить. Бережіть себе. Па-па.